які реально красиві наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, які реально мудрі люди народились нас. Франко, Стефани, Шольці, Котельма. Ми можемо зробити все самі, можемо бійти ми під землі, але навіщо нам іти? Я візьму все свої руки і піду, і допоможу всіх, хто зазнав біду. Я почну міняти світ і себе. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Україна! По світу майбуття ти сам собі будуєш, пошукав баласа і добра мандруєш, повертайся на Україну будувати справжню батьківщину! Українські пісні, танці, тільки твого серця ритму. Мова наша соловіна, милозвучна як молитва. Є відомі світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти. Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сусура і Франко, і Леся Українка. Писали всі для нас, а живете тільки там. Там співаєте чужі пісні, стукаєте в там-там. А наші цимбали, скрипка і трембіта, так файно звучали, за душу чіпали. На наші верховинці, бойки і гуцули, лемки і мазури по горах танцювали. По світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І все на освіті треба пережити, і наперед не треба ворожити. По світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І кожен фініш – це по суті старт, і за минулим плакати не варт. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Світу майбуття ти сам собі будуєш, пошуком багатства і добра мандруєш, повертайся на країну будувати справжню батьківщину. Українські пісні, танці, тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна як молитва. Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти. А які у нас по світу нас порозкидало, нас тебе чимало по цілому світу. Повертайся будувати справжню батьківщину, рідну Україну. Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла-біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла-біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літане, наче птахи пролітають, жадолички, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землі, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мама
дочечку серцю милу, будеш її зраночку задягати, буде тобі серденько зігрівати. А сорочка мамина біла-біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю. Ой, у лузі червона калина похилилася, року, а на Закарпатті після 48-го року, коли сталася та страшна подія, коли була ліквідована наша церква на Галичині радянським урядом, це розвиток церкви. До 46-го року це діяльні семінарії після смерті нашого батька народів, який сонечко відкривав і випускав з Москви Сталіна, після смерті Сталіна. То, що залишилося, це життя священників у пекільних умовах. Це священики в Сибірах, Мордавії, Мордовії і в інших місцях виселення, Казахстан. Це священики на Лісоповалі, це шлюби в Сибіру, це похорон дуже славного монаха із Дори Мирона Деренюка в 76-му році. Це похорон також, це також священики, які, оце зарваниця, яка сьогодні дуже прекрасна, оце прошу вас. То, що було, залишилося ж джерел, що зробила комуністична система, як мені казав один, навіть боялися води. Вода – то життя. То є життя. Оце прошу вас, підпільні такі престоли, такі ківо, такі були. Це також збережений престіл, на якому служилася служба Божу підпільна, але там не стояла ніколи, чи тільки під час богослуження. Отак використовувалися для богослуження ці речі, це то, що звичайні келишки, стаканчики, бо боялися. Це хрест місійний цього якраз того, що є Василю Величковського, прочитаєте це нього, в його мощі не тінь зберігаються в Канаді. Мощі збереглися не тлінні. Так що коли його після проголошення канонізації папи Іван Павло II наших мучників, нашої церкви у 2001 році, то після того перед тим витягнули, то були мощі нетлінні і поставили в церкві, до нинішньої гори збираються у Канаді. І знаєте, у Вінніпегу Канада, і цей, вони не тільки то, що чи Едмонтон Канада, не то подивитися, вони нам мощі привозили до церкви,
то жит прийшов рабин, але так тихосенько десь вечір, каже, аби сте не казали нікому, я хочу помолитися біля цього праведника. Я хочу, каже, помолитися біля цього мученика. Каже, за ідею. А він, так що це мощі були, це і мощі не хліб. Оце те, що свідчить про діяльність нашої церкви. Наша церква розвивалася і в підпільних умовах, і жила повноцінно. Можна сказати, як це можна було сказати повноцінно, бо не було структур, як, так як має бути.